У цю пору туристів вабить у Колочаву не лише мальовнича природа та музеї під відкритим небом. Зараз тут пік цвітіння шафрану Гейфеля. Фіолетовими килимами вкриті усі галявини музею «Старе село» та навколо нього. Туристи, щоб побачити таке диво природи, їдуть сюди за тисячі кілометрів. Це природа, і вони так природньо розсіялись, тут посіялись. І хочеться зберегти насправді їхню красу. І так ми намагаємось так, в куточку десь ставати, обережно їх фотографувати, щоб зберегти їх наступного року, приїхати подивитись на них знову. Діткам дуже подобається. Ми саме приїхали спеціально подивитись на ці квітки. Дізнався я від друзів, від знайомих, які вже були, які рекомендували. І вирішив, що теж хочу подивитися, щоб родина подивилась. Ну і весняні Карпати. Вони красиві і вони такі маленькі. Я люблю такі квіти. Дуже подобається, що вони такі красиві. І теж хочу попробувати. У період цвітіння крокусів, так ці квіти називають у народі, сюди організовують спеціальні шафранові тури. Щоправда, кожного року їх дати різняться, адже все залежить від погодних примх. На перших порах не звернулося уваги на ці крокуси, якось так воно мимо пройшло, а потім вже продумали, що можна би робити такі шафранові тури під назвою. І пішло в життя. Ці квіти постійно мігрують, тож локації їх цвітіння час від часу змінюються. Основний пік їхнього біологічного цвітіння почається як 7 днів, тобто, поки вони живі. Так, це пилина одна загнила, яка відпрацювала свій біологічний вік, вже інша за той період з'явилася. Розрослися шафрани і на людські подвір'я. Якщо існує десь на світі шафрановий рай, то він саме тут, на Міжгірщині, в Колочаві. Однак люди намагаються їх не топтати. Ну а якщо хтось спробує порушити це правило, чотирилапий захисник тут як тут. Природоохоронні заходи здійснює і Національний природний парк «Синевир», на території якого й ростуть ці червонокнижні квіти. Служба державної охорони починає патрулювати урочища, де зростають ранньовесняна флора, посилюються якби рейди. І, звичайно, головний акцент робиться на роз'яснювальній роботі. Тобто на сайтах, на соцмережах, в газетах публікуємо статті про те, що квіти не можна зривати, не можна їх топтати і нищити, можна прийти сфотографуватися і вони збережуться, на наступний рік буде ще більше краси. Можете піти подивитись по селу, по району, ніде не зустрінете, щоб торгували такими квітами. Все-таки і робота, і певна свідомість людей така, що вони приходять, фотографуються, але не зривають. Цвітуть крокуси всього кілька тижнів. Ну а тим, хто встиг зробити собі фото на згадку, вони тішитимуть око цілий рік.